Законопроектом пропонується визначити поняття службово-прикладного та військово-прикладного спорту та встановити додаткові гарантії спортсменам вищої категорії, які проходять військову службу у Збройних силах України, інших військових формуваннях, утворених відповідно до законів України, правоохоронних органах, рятувальних та інших спеціальних службах. Хочу наголосити на тому, що при доопрацюванні законопроекту до другого читання члени комітету не підтримали пропозицію авторів законопроекту щодо обмеження використання спортивних споруд закладів фізичної культури і спорту, що утворені у правоохоронних органах, рятувальних та інших спеціальних службах для підготовки відповідних спортсменів до участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Тому була підтримана поправка членів комітету. Це сприятиме забезпеченню конституційного права громадян займатися фізичною культурою і спортом, незалежно від професії, роду занять і роботи. Прошу підтримати рішення комітету і прийняти законопроект у другому читанні та у цілому. Ухвалення цього законопроекту спрямоване на вдосконалення оздоровлення та відпочинку дітей. Під час підготовки до другого читання комітетом були внесені такі принципові правки. До категорії дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, тобто мають право на оздоровлення за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів, включені діти, які проживають на лінії зіткнення. Передбачено можливість оздоровлення всіх дітей за рахунок коштів місцевих бюджетів, у тому числі зі здійсненням часткової оплати вартості путівок до оздоровчих закладів. Комітет також відмовився від скорочення терміну оздоровчої зміни, оскільки це унеможливлює нормальне оздоровлення дітей. Комітет підтримує пропозицію Міністерства соціальної політики України щодо запровадження державного реєстру майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Існуючий сьогодні державний реєстр закладів оздоровлення та відпочинку дітей дає лише інформацію про зазначені заклади. Проте відсутня будь-яка інформація про майнові об'єкти, приміщення, земельні ділянки, яке цей заклад використовує у своїй діяльності. На сьогодні є непоодинокі випадки відчуження земельних ділянок оздоровчих закладів, їх нецільового використання. Безумовно, держава має контролювати ціле використання закладів саме державної та комунальної форм власності. Хотів би наголосити, приватної форми власності це не стосується. Крім того, і батьки, і державні органи мають право отримувати інформацію про ці об'єкти, щоб мати можливість забезпечити якісне та безпечне оздоровлення дітей. Водночас, щоб стимулювати керівників оздоровчих закладів, комітет вважає за доцільне зберегти адміністративну відповідальність за неподання інформації саме до цього реєстру.